Юнаки, які не приписалися до призовних дільниць, будуть отримувати повістки. Йдеться про хлопців, яким цього року виповнюється 17. Водночас у сухопутних військах пояснюють, що це не має жодного відношення до мобілізації. Тож наш Владислав Величко пояснить, хто отримає повістки і що буде, якщо неповнолітні не стануть на облік. Відповідно до 14 статті закону про військовий обов'язок і військову службу, юнаки, яким виповнюється 17 років, мають самі стати на військовий облік. Розберемося, в яких випадках їм надсилатимуть повістки. Ті, хто цього не зробили, з тих чи інших причин, зрозуміло, в країні війна, можуть бути різні обставини, ті мають це зробити і для цього будуть розсилатися повістки. Це не має жодного стосунку до мобілізації як такої. За законом, протягом січня-березня, у рік, коли юнакові виповнюється 17, він має особисто з'явитися у ТЦК, пройти медогляд та отримати документ. І якщо хлопець не зробив цього у встановлені законом строки, тоді і може отримати повістку. Людині потрібно прийти в ТЦК з документами, тобто там свідоцтво про народження має бути, ідентифікаційний код, паспорт. І якщо вона проходила якісь, наприклад, вишколи або десь навчала, захоплювалися в якихось секціях, там, які так чи інакше до військової справи мають відношення, то теж якісь сертифікати, якісь грамоти принести. Постановка на облік напряму впливає на навчання у вищих навчальних закладах. Бо юнак отримує військово-обліковий документ, так зване приписне, без якого вступити просто неможливо. Що ж буде з тими, хто на облік не стане? Адже існують правила військового обліку, і за їх порушення передбачені адміністративні штрафи. Та чи застосовуватимуть їх до юнаків? Поки невідомо. Зараз ці штрафи збільшено, тому відкидати того, що штраф може бути, ми не можемо. Тому що є норма закону, і зараз сума штрафів 18 тисяч гривень, доволі суттєві. Але практика попередніх років, вона все-таки, скажімо так, не передбачала жорстких заходів в таких випадках. 17-річні юнаки, які зараз за кордоном, теж повинні стати на військовий облік. І зробити це дистанційно неможливо. Поки що. Владислав Величко, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини».